почули ці факти про продаж алкогольних напоїв на сесії обласної ради, коли голова Палець Петрович запропонував моєму колезі спробувати, він чомусь відмовився, чи дійсно там є градуси, чи немає градусів. Пізніше втрутились різні органи, які мали перевірити, там, чи справді дійсно продавалися алкогольні напої. Відповідні там, компетентні люди доказали, що справді продавалися незаконно алкогольні напої. Ще вони цікавлять, де вони там вироблялися, це ж не побачив ніде в звітах, не в пресі. Ось, я думаю, що коли на даний час існують, це моя особиста думка, коли існують комунальні заклади такого типу, тобто санаторії, якісь там турбази, це взагалі-то неправильно. Тому що немає обласна рада займатися такими речами, призначати директорів, які потім стають місцевими бонзами та князьками і рішають всі питання, що я буду там продавати, кого я буду приймати. Я сподіваюся, що колись ці всі санаторії будуть передані в приватні руки. Ми підписали цей лист, основним було навіть не торгівля алкоголем. Головне для нас було те, що відбулося до того. Відбулася до того нарада в нас, яка була тут же ж в обладміністрації, порядку півроку до того. І піднімали ми питання, чому санаторій Пролісок не приймає на оздоровлення по державних програмах наших братів атовських. На що люди, які присутні були, сказали, що незручно було приймати атовців, в них там психічні розлади, ще щось. Нам набагато було приємніше приймати чорнобильців. Була озвучена цифра путівок, які були видані в цьому році, закуплені санаторієм, порядку 700 путівок. І вже факт, коли оздоровлювалися атовці, був практично зараз, після нашого листа, коли мені дзвонила Попова Соколова Наташа, каже, на що ви написали, яка у вас позиція. Я їй це все виложив. Чого ми писали, як було, що, куди, до чого. Я їй озвучив цю свою позицію. Вона каже, ми ж прекрасно оздоровлювали атовців. По програмі «Зігрійся це солдата». Так програма фінансував Палець Агна держава. А на що нам образно, щоб хтось фінансував програму, що цим має займатися держава? Справа в тому, що санаторій Проліс має всього 100 номерів. Тендер атовців, він проходив, по-моєму, в кінці березня. На той час вже замовлення були зроблені фактично на літо. Але не в тому справа. Атовців ми приймаємо і по державних програмах. Наприклад, Ківерцівський район було виділено десь біля 100 тисяч, вони приймають участь. Інші райони теж так само. Є, ми біля 300 атовців прийняли, біля 300 чоловік. Вертається до продажу алкоголю. Фіскальна служба каже, продавалося, виявлено, припинено, порушення і так далі. Ми не можемо сказати, що того не було, коли воно було. Ви на початку сказали, що тут немає політики, є економіка. Ось тут якраз по Проліску тут втрутилася сама, яка не є паскудна політика. Тому що ви самі бачите, от власне по тих реалізації алкогольних напоїв. Це такий привід, щоб чепитися за цей Пролісок і за його директора. Ми відстоюємо банально свої права. Навіть якби ваш санаторій, доложу до вашого відома, програв в цьому конкурсі, легально отримав би гроші санаторій «Лісова пісня». Але ви знаєте, ви написали звернення, і в тому зверненні пана Павловича і вас в кінці така вимога в односторонньому порядку розірвати контракт рекомендувати. Із касардою. У вас є звернення, будь ласка, зачитайте. Слово, фраза «рекомендувати». В односторонньому порядку розірвати контракт із касардою Валентиною Іванівною. То значить, ви хочете цих речей? Яких цих? Ну, розірвати контракт. Одні кажуть, що змінити керівника, не змінити керівника. Ну, поки що я не чув, щоб так питання ставилося. Валентина Іванівна каже, що втричі збільшилася прибутковість санаторію. Я хочу сказати так. Щоб закрити всі питання, треба дійсно зробити ту комплексну перевірку. Проведеться перевірка, і всі питання закриються. Якщо дійсно нема таких порушень, і дійсно санаторій працює ефективно, в чому питання? Якщо ми маємо матеріали справи, ми маємо два звернення спілок, маємо звернення громадської ради, і тут скрізь червоною лінією проходить питання алкоголю підакцизного. Маємо відповідь від фіскальної служби, що алкоголем торгувала в санаторії підприємець Чечотка. І справа ця буде розглядатися власне в суді щодо Чечотки.
І сьогодні стало зрозуміло, ну і раніше, в принципі, що хлопці підтвердили, які виступали, що питання зовсім не в алкоголі, а для мене воно носить чисто політичну площину. Питання лісової пісні, питання проліску – це абсолютно різні речі. В даному випадку алкоголь лише є приводом, тому я голосуватиму проти. Яку я фактично спромував, виходячи якісь доручення. Самий перший лист ми на Гросмана на оздоровлення все писали, тому що сюди ми стукали, зверталися, ні халєри не виділяли. Якщо ви думаєте, що ми не зверталися, і це от двох тибарахти за спиртне вилізло, тому що по спиртному фактаж, все. Оце єдине що. А всю решту, відписка, відмазка. Я сміло дивлюся вам в очі і доповідаю, чому ми це проголосували, чому прийняли рішення. Це не моє рішення. Я вашу керівницю перший раз в очі бачу. Ту саму пору, рік тому, Андрій Попик, Автомайдан, ну він відомий теж хлопець, каже, слухай, 100 путівок на пролісок є, поїдете оздоровитись на Новий рік. Говорю, чуєш, що тому, хто тобі це сказав, пішли його матом, ну який поїде оздоровлюватись на Новий рік, на Різдво, тут всіх свята, тут треба бабки відмити, виходить, що комусь. 200 чоловік в санаторії, це ви не привикли оздоровлювати. А чого не їхати?